Річниця вбивства поліцейських на автовокзалі у Дніпрі. Рівно рік тому при перевірці документів колишній торнадівець впритул розстріляв Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Правоохоронці загинули на місці. Як триває слідство та що змінилося за рік, дізнавалася Христина Темченко. Гранітний шеврон в пам'ять про загиблих встановили на автовокзалі. Торік на цьому місці двох патрульних розстріляв колишній торнадовець Олександр Пугачов. Водія патрульні зупинили за перевищення швидкості. Після спроби перевірити порушника у базі, той відкрив вогонь по правоохоронцях. Андрій Кутушев помер на місці. За дві години на операційному столі померла і Ольга Макаренко. Коли ми приїхали, то вже, на жаль, Артему ми нічим не могли допомогти. Він вже загинув. Ольга Макаренко ще була живою. І вона поїхала на автомобілі швидкої допомоги. Через пару годин ми дізналися, що Оля так само загинула. Під час стрілянини свого вбивцю встигла поранити Ольга Макаренко. З місця подій Пугачов втік. Втім, увечері сам звернувся до лікарні. Там його і затримали. Суд продовжує вивчати докази, зібрані прокуратурою. Однак зброї, з якої нападник стріляв у патрульних, так і не знайшли. Сторона ж обвинувачення наполягає на довічному ув'язненні. Станом на теперішній час у обвинувачення відсутні підстави сумніватися у тому, що судом буде винесено обвинувальний вирок і призначено справедливе покарання. Мати загиблої Ольги Макаренко наполягає на компенсації 3 мільйони гривень. 24 тисячі просить управління патрульної поліції. Скільки і хто отримає, вирішить суд. Будемо вже сподіватися, що суд по-настоящему накаже. Звісно, максимальне наказання. Він не кається, він абсолютно без чувств сидить, отрішений. Хотя я имею свою дочь, я вообще не представляю, как можно было убивать людей, будучи отцом. На відкриття гранітного шеврона прийшли рідні та колеги загиблих. Вдова Артема Кутушева привела доньку Кароліну. У день, коли не стало її батька, дівчинці саме виповнилося 3 роки. Я думаю, що вона буде гордатися, що вона буде такою. Тому що ви всі з квітами, і це буде, сожаління. Також сьогодні 12 поліцейських, які протягом року ризикували життям при затриманні озброєних злочинців, нагородили пам'ятними медалями. Христина Темченко, Олексій Олійник. Деталі.